Вы слухаеце падкасты «Свабоды». Гутаркі з Янам. Аўтарскі падкаст Яна Максімюка. На tych прилавках лежала антикоммунистичная литература усілякої ідеології. Я лічу, що до 87 року влади у Польщі рихтувалися до зміни. 4 czerwca 89 roku to data bardziej symboliczna. Wojenne stanowisko nie było aż takim samym najgorszym wariantem. Jaruzelski, jaki stał prezydentem, nie przeszkadzał nijakim piraminom. Wałęsa, jak prezydent, wielkich pomyłków nie zrobił. Сёння ў нас гутарка з гісторыкам Яўгенам Мірановічам, прафесарам Беластоцкага універсітэту, даследнікам беларуска-польскіх дачыненняў, гісторыі беларускага нацыянальнага руху ды руху іншых нацыянальных меншасцяў у Польшчы, а таксама даследнікам найноўшай гісторыі Беларусі і Украіны. Мы згадваем 1989 год, калі ў Польшчы прайшлі часткова дэмакратычныя парламенцкія выбары, якія запачаткавалі сыход камунізму не толькі ў гэтай краіне, але і ва ўсёй цэнтральнай Еўропе. Гаворым таксама пра пачатак сістэмнай трансфармацыі ў Польшчы, пра ролю генерала Войцеха Ярузельскага і лідара салідарнасці Леха Валенсы ў тых пераменах 30гадовай даўнасці ды пра план Бальцаровіча або шокавую тэрапію. Мінае 30 гадоў з дня парламенцкіх выбараў у Польшчы, якія запачаткавалі, маланкавы сыход з палітычнай сцэны камунізму. Не толькі ў Польшчы, але, як аказалася, ва ўсходняй Еўропе, акрамя Савецкага Саюзу. Вось гэтыя часткова свабодныя парламенцкія выбары ў Польшчы, якія прайшлі 4 і 18 чэрвеня 1989 году, а яны запачаткавалі фактычна абрынанне ўсіх камуністычных урадаў у краінах так званага сацыялістычнага лагеру за выняткам, здаецца, ў Балгарыі. Ці ты тады ў 89 годзе спадзяваўся, што падзенне камунізму адбудзецца так хутка і, так сказаць, мірным шляхам, калі не лічыць Румыніі? Мне здаецца, што твоя оценка, што маланкова так рухнуло все, то есть надто радикальная. Я памятаю добре той час. Я їздив часто з Білостоку в Варшаву, писав докторську працю, їздив в Варшаву, там користався архівами місцевими. Пам'ятаю, що десь приблизно з 87 року під університетом Варшавським стали такі довгі прилавки. На тих прилавках лежала антикомуністична література усілякої ідеології. Що можна там було купити? Книжки, часописи, бюлетени. Почти оказалося, що половина цієї літератури була продукції безпеки. Усе ж таки, відразу було, що при кінці 80-х років вже комунізм, який ми знали, початку навіть цієї декады 80-х годов чи 70-х годов уже не існував. Просто не існував. А при тим зміни почалися не тільки в этой резигнації з контролю такого ідеологічного громадства. Це було вельми виразно видать, але так само і в економії. Я би це сполучив з змінами геополітичними, які проходили в тим часі у світі. Була нагода тоді, в той сам час, глядіти російське телебачення. И что мне удивляло в той момент, что там показывали злочинство коммунизму значно больше радикально, отважно, чем у Польши. В Польше со спознением это все публичный эфир проходило. Навіть и оппозиция не осмеливалась так радикально критиковать коммунизм, как это отбывалось у Советском Союзе. Варто пригадать так само и про то, что Горбачев в 87 году, то и 87 год таки был переломный. Зустрівся з Реганом. І там, як можна сьогодні прочитати в усіляких наукових працовках, що домовилися, що буде Середня Європа відпускатися Совєтським Союзом, буде щось тут нового старатися. Певно, ніяка зона нейтралітету. Комуністичні влади у Польщі mieli свої служби і правдоподобно якби орієнтувалися, в яким напрямку йдуть ці всі зміни. Що правдоподобно совєтський куратор може покинути їх як środek. Тому я лічу, що до 87 року влади у Польщі рихтувалися до зміни. Варто пригадати так само, що в 88 році вже була готова реформа економічна Вільчка, віце-прем'єра Mieczysława Wilczka.
в найбольшym скорочении jest zwodził się do tego. Все дозволено, что не заборонено. А не заборонена была никакая экономичная активность. I ty dobrze pamiętasz, mam nadzieję, ja pamiętam jeszcze, kiedy pri końcu 80-tych latów, amal każdy город, każde miasteczko przeutworzyli się w wielki bazar. Pamiętasz, jak na trotuarach, na ulicach zjawili się towary z całej Europy. Pamiętasz na pewno i ten czas, kiedy na stadionach, na każdym miejscu swobodnym w gorodzie leżeli świńskie prostogłowy. Prodawało się usiod, i wyroby gotowe, i syrowinu. To, czym mógł, tym handlował. Просто все стало дозволено. Это конец 80-х годов, это такое оживление экономичное наступило, такая активность экономичная громадства, якого ні раніше, ні пізніше просто не зустрічалося. Я задумовуюся, що комуністи, рихтуючися до тих змін, сподіваючися тих змін, просто самі почали пристосовуватися. Особливо називаючи те, що здалося пізніше. Перш за все, хотіли взяти уділ, як спадкоємці державної майомості, поділили її. Як перші до цього процесу включилися. Це, видать, особливо, коли контроль над фінансами, над банками знайшлася пізніше вже, що переломно, в 89-го року, більшістю представників апарату комуністичної партії, скажімо, гандель такою сировиною, як нафтопродуктами чи газом у руках представников службы безпеки, это bardzo wyraźnie było widać. Tylko drugie sektory gospodarki by zostawili się, pokidało się drugim. Z tym 4 czerwca 89 roku to data przełomna. To data taka bardziej symboliczna, gdzie formalnie jakby komuniści podzielili się władzą z opozycją, ale proces wielki zmian począł się znacznie raniej. Ja думаю, что коммунистичные влады просто до этого рихтовались. Назираючи то, что вокруг Польши делалось, а особливым таким аргументом были зміни, які проходили в Советском Союзе. Было wiadomo, что аховы с того боку больше не будет. Коммунисты не хотели стать сам на сам с народом, який у большості їх не одобрав. Хоча в Польщі було на 1000 жихарів більше комуністів, членів партії, чим у других соціалістичних країнах, у тим і Совєтському Союзі, то однак відчувалося, що це відмовне ставлення громадства до влади було тут, здається, найбільш виразно відчувальне. З таго, што ты сказаў, вынікае для мяне ясна, што фактычна тыя размовы за круглым сталом, якія камуністы польскія правялі з апазіцыяй у першай паловы 89-го году, там фактычна ўжо ніхто нікога не пераконваў, што змены сістэмныя патрэбныя, а хутчэй за ўсё, як бы скажам, яны ўжо дзялілі тое, што наступіць па зменах. Я цябе добра зразумеў, бо я б хацеў цяпер запытаць... Так, дакладна так. Это ўсё было яснае. Не тое, ці праводзіць, толькі як проводить зміни. І що про те, як себе забезпечить просто будучню. Jeszcze się dali do kruglого stoła z boku просто uładą. Рихтовалися до того, яка опозиція, яка Махчина сподівали, що перегне в повністю уладу в Польщі, дала шанс просто. Існування безпечно і при цьому соціально, економічно вигідно для тих, які владу здають. Це чекалося просто ті гаранти були дадені. Тыя гарантыі былі дадзеныя і я думаю, у большай ступені яны былі як бы і датрыманыя. Я б хацеў цябе запытаць менавіта пра ролю асобы ў гістарычным працэсе, а менавіта пра ролю генерала Войцеха Ярузельскага ва ўсёй гэтай польскай трансфармацыі. Як ты ацэньваеш ягоную постаць, як ты ацэньваеш тое, што ён менавіта ў гэтым 89-м годзе рабіў? Оцінювати чоловіка завжди треба так в ширшому контексті. А вийду з того, що коли, скажімо, у Росії у 17-18 годині знайшовся генерал, який взяв би за карк большевицької мафії, яка прийняла владу, послав їх на відпочинок на Соловки чи десь там на північ Хабаровська. Махчина в цьому процесі загинуло би сотні чи тисячі людей, але шанс
перажыць мільёны, дзесяткі мільёнаў, якія загінулі падчас того закалоту, самого рэвалюцыі, падчас сталінскі перыяд і так далей. Ну, часам ці нестандартныя, брутальныя паводзіны ўлады ёсць неабходныя, каб меншае зло, ёсць неабходнае, каб пазбегчы большого зла. В этом контексте, ну, несумненно, глядзячы на дзейнасць Ярузельского, тут есть цёмныя его сторонки в его биографии. Скажем, 68 год, там я обвинувачивается в антисемитской истерии, что брал активный удел. Коли же, однако, военное становище, warto пригадать, что в той момент, kiedy nawodziło się wojenne stanowisko, faktycznie dzierżawa nie wykonała swojej funkcji. Bezupełna ktoś super czegoś protestował. Faktycznie, jak dobrze pamiętajesz, nie można było kupić w kramach chleba czy niczego chleba. Pełna anarchia. Ja już nie mówię про międzynarodny kontekst, to pogroza jakby interwencji sowieckiej, ale taka sprawa, na moją думку, udała sprawa, просто притормозить эти эмоции, которые были раскручены в 80-81 году, этих последовательностей byli просто nieokreślone. Wojenne stanowisko nie było aż takim samym najgorszym wariantem. Można sobie ujawić, że sytuacja jakby wyszła spod kontroli czego-niebudź. Ja nie widzę, jak to mogłoby zakończyć się. Same wojenne stanowisko, tam widać było, że władza chciała pozbyć ofiarą. No, nie udało się z усім to zrealizować, bo 10 osób było zaginęło w tym procesie. Niektórzy mówią, że to sotni człowiek. Wciąż taki, kiedy ja porównuję, to już napisane było działaczami opozycji w 80-81 roku i to już to było imi napisane, skazane, że przy końcu tych 80 lat, to widać, jaki wielki proces intelektualny przeszła opozycja. Prosto Jaruzelski stworzył umowy dla передумания концепции державности, концепций политичных неких процессов решения, которые вирашальные были для будущих краин. И до около 80-х годов в Польsce фактично оппозиция представляла десятки вариантов политичных программ. Оппозиция, jaka brała władzę w 1989 roku, była absolutnie do tego podrychtowana. Absolutnie miała świadomość odpowiedzialności za dzierżawę, jaką chciała kierować. To w 1981 roku nie odczuwało się. Jaruzelski, jaki stał prezydentem, nie przeszkadzał nijakim переменам. Просто его активность фактично зблочила то, что одобрал все зміни, які пропонувала опозиція. Не видать, з його боку було ніяких перешкодів в цьому процесі трансформації, який починався після 89 року. Так само без проблеми розігнав владу. Видать, що та влада його вже стомляла. Був обвинувачений, обвинувачили його з усіх боків. Czasem słuszno, czasem niesłuszno. Zawsze złoczyństwa, jakich był winowaty, jakich nie był winowaty. To niejednoznaczne prosto. Człowiek, raczej jak każdy człowiek, ma niejednoznaczną biografię. Ale w tym procesie transformacji, jaki zgadujesz i pytajesz po 89 roku, ja baczę Jaruzelskiego jak człowieka, jaki podtrzymywał te zmiany. Tu raczej nie było никаких оснований для того, как тормозить эти изменения. Когда уже расширились при круглом столе идти наперед, тогда Ярузельский был одним из тех руховиков, которые попихал этот процесс змену. З того, що ти сказав, для мене ясно виникає, що ти бачиш постать генерала Ярузельського як чоловіка, який ясно усвідомляв собі, куди дзьме ветер гісторії, і він супроць гэтага ветру не йшов, а стараўся менавіта, каб скарыстаць гэты ветер гісторії для країни як найлепшим способом. То бок ён, як бы скажем... Ладно так. Ён меў інфармацыю, што адбываецца в Савецкім Саюзе, што з таго боку ніхто не будзе перашкаджаць, ніхто з таго боку не будзе тармазіць, ніхто з таго боку не даст так само падтрымкі этому камуністычнаму лагеру, які пакідаў уладу.
Госць гэтай гутаркі з Янам гісторык Яўген Мірановіч, прафесар Беластоцкага універсітэту, з якім мы размаўляем пра сыход камунізму ў Польшчы ў 1989 годзе. Так вось, цікава мне было пачуць цяпер тваю ацэнку другой постаці гістарычнай у гэтай польскай трансфармацыі, наколькі гэтая постаць усведамяла сваю ролю ў гісторыі і наколькі і як яе выконвала. Я тут маю на ўвазе Леха Валенсу, кіраўніка салідарнасці, кіраўніка, мабыць, найбольш масавага грамадскага руху ва ўсходняй Еўропе. Што ты думаеш менавіта пра ягоную ролю і потым пра тое, што яго абвінавачвалі менавіта ў агентурнасці, у тым, што ён на нейкі час згадзіўся быць інфарматарам камуністычных спецслужбаў? Ja nie chciałbym służyć tej agenturnej działalności. Prawdopodobnie był tym konfidentem bezpieki. Ja by tak сказал, что державные службы, державный аппарат и люди, до которых, які падрыхтаваны до этого, и есть возможность зламаць кожного. Калі поглянем на биографии людей, які теперь там, правда, представляются во всяких процессах доследования, то оказывается, что на супрацовництво с безпекой ішли єпіскопи, кардинали, яких бачили люди як представників зовсім іншого світу і інших коштовностей. А оказывается, что информаторами безпеки, конфидентами безпеки были люди, які після 89-го року, після процесу політичної трансформації, виконували функції міністрів, прем'єр-міністрів, а говорится так само, что и один из президентов. Я не видел, в яких умовах это отбылося в випадку Валенси, які причини привели до того, що він став, правдоподобно став тим конфидентом. Ну, але я говорю, что, повторю ще раз, что державний апарат есть возможность примусить кожного. Это специалисты до этого. Может, не кожного, але принятающие большинство людей. Только те, что рашучо позбегли этого, когда их примушали, могут судить тех, які пошли на то супрацовництво. Коли говорить про роль Валенси уже як лідера солідарності, чи пожнее президента, я, назираючи то, що він говорив в публічних своїх виступленнях, можу так сказати, що представник, простого люду. Він був таким і остався по сьогоднішній день. Я приблизно знаю, як менталітет селянського środowiska, менталітет робочих у Польщі. Серед їх так само живу і розмовляю. Тут Валенса нічим не відрізнювався. Але особлива коштовність людей такого характеру є, що вони є більш щирі, і вони думають більш раціонально. І Валенса такий і був в справності. Як лідер профсоюзу солідарності, чи після президент, його позиція, його, скажімо, інтелектуальний рівень залежний був від того, які люди його окружали, які були його дорадчики. Коли кругом його були такі дорадчики, такі люди, таким поглядом на світ, як Яцек Куронь, Листов Геремек, чи Тадeusz Mazowiecki. Валенса був ж таким значно більшим демократом, значно більшим чоловіком до компромісу, більш делікатних рішень. Коли стали вокруг його другі люди, він просто так само зміняв свої погляди. Особливо, коли брати Качинські стали його першими супрацовниками і дорадчиками. Тоді він пішов на конфронтацію з тим більш таким ліберальним лагером у Польщі, які представляли менавіта Мазовецький, Геремек і другі. І від того моменту випочався так само і поділ у тим лагері опозиції, лагері у солідарницькому лагері. Валенса, як президент, на мою думку, чоловік з такими інтелектуальними мощностями, якими він розпоряджався, великих помилків не зробив. Тут ні в заміжній політиці, ні внутрішньої політики. А коли щось не так, це я більш складаю вину на його дорадчиків, на тих інтелектуалів, які вокруг його були. Бо він направду не орієнтувався у нюансах економічних процесів формально, який був протектором просто. Бо він як президент, глава держави, одобрав ці процеси економічні, які в той час починалися. І той
так, што раптам у Польшчы з'явілася 3 мільёны беспрацоўных. Час, калі Валенса стаў прэзідэнтам. Але сутнасці гэтых працэсаў, я не спадзяюся, што ён разбіраўся у сутнасці гэтых працэсаў. Такую ролю павінны выконваць яго дарадчыкі, таму менавіта ўсё залежала ад людзей, які яго акружалі. Сам Валенса, калі стаў публічна, гаварыў штосьці, што я быў у межах рацыянальнасці. Я там невялікіх памылкаў, такіх генеральных памылкаў у яго дзейнасці не бачу. Я яшчэ хочу табе паставіць яшчэ одно пытанне такое агульнае пра Польшу, а потым, скажем, перайдзем да справаў нашых беларускіх. Амаль адразу пасля усталявання некамуністычнага ўраду Тадэуша Мазавецкага Польшча пачала радыкальную эканамічную трансфармацыю в бок капіталізму, якую назвалі потым, ці можа нават і адразу планам Бальцаровіча. Народ, калі можна так сказаць, ахнуў, і тады салідарнасць ды Валенса вельмі хутка пачалі губляць папулярнасць. Я б сказаў бы ўжо ў 1990 годзе, бо калі пад канец году былі прэзідэнцкія выбары, то быў рэальны страх сярод кіроўнай эліты, што Валенса можа прайграць нейкаму чалавеку, які называўся Стан Тымінскі, чалавеку ніадкуль. Тут, як я лічу, тут, як скажем, галоўная прычына тых дзіўных прэзідэнцкіх выбараў і выніку такога была ў тым менавіта ў эканамічнай сітуацыі. Думаеш ты, это такое пытанне ва ўмоўным ладзе, ці думаеш ты, што можна было б правесці эканамічную трансфармацыю ў Польшчы менш радыкальна, як менш радыкальна яна была ў Чэхіі ці ў Угоршчыне, каб менавіта пазбегчы такіх народных пратэстаў і хваляванняў, якія тады назіраліся ў Польшчы? Ось ты вже сказав на це питання, що в Чехії це пройшло зовсім іншим шляхом. І в Чехії не було такого відсотка безпрацовних. В Чехії не пройшла така руїна промисловості, як пройшла в Польщі. Хтось назвав трансформацію на бок капіталізму, яку називали планом Бальцаровича. Я б назвав інакше. То трансформацію, але на антикапіталізму. Антикапіталізм почався разом з реформою Вічка. Це, справді, узникла основа для ліберальної господарки. План Бальцаровича, то есть накинуть контроль над господаркой новыми обмежеваниями. То есть заборонено, то есть заборонено, то есть заборонено. И полная приватизация, але при odpowiednich умовах. При odpowiednich умовах, хто там може купити великі підприємства, то правильності все було державне поставлено на продаж. Wynik taki zrazu опинувся, что приехали купцы, najczęściej не z Polski, a z Zamierza i kuplali, niektórzy kuplali dla tego, tylko tego, żeby za parę miesięcy zakryć. Jak dobrze pamiętasz, w naszym gorodzie, w Białymstoku, było paru przedsiębiorstw, w jakich pracowało po 5, 6, 7 tysięcy człowiek. Przez 2-3 lata nie stało ni wolno przedsiębiorstwa. Ci ludzie stali prosto bezpracowni. Jak dobrze pamiętasz, pracowali razem w redakcji Niwa niejki czas. Przychodzili что пару годин, почти там заходишь, что пару часом минут, почти заходишь, просил золотовку чи 2 злотых. Это, справді, люди опинулись в отчаянной ситуации. План Бальцаровича, учитывая назвать планом Шахса, не дорадчика Бальцаровича, шоковой терапии, привел до того, что вся промисловость, вся структура промисловая просто обвалилася. И то раптовно обвалилася. Przez пару годов миллионы людей опинулись в кошмарной ситуации. Символом этой зміни була солідарність і Валенса як лідер солідарності. Це солідарність лагеру, тому і популярність його той час рішуче понизилася. Коли він ще йшов до виборів, то він обіцяв, що розганяє всіх тих шулерів з шакірою в руках, таким словом користався. Тому люди повірили, що він справді є представником народу, представником люду і справді буде змагатися за такі інтереси. Він просто включився до цього лагеру, який проводив ці ліберальні зміни. А ліберальні зміни привели до того, що фактично на цих племенах користала вельми вузкая переслойка. Тих же самих номенклатурщиків попереднього апарату комуністичного, які забезпечили собі бит. І вельми вузький круг людей з нових структур політичних, які входили в всякие рады, наградные великих предприятий.
які найчастей свою дзейнасць зводзілі да таго, каб як найхутчэй прыватызаваць прадпрыемства. Вельмі хутка абмежавалі такі спантанны гандаль, вельмі хутка ўзялі пад кантроль усё, што можна было ўзяць пад кантроль дзяржаўнага апарату. Ну і пры гэтым раптомным прыватызацыі з'явілася карупцыя, якой ніколі раней і пазней уже не бачыліся. А заўсёды карупцыя, то заўсёды też і так само расцвітае і крыміналітэт. Як памятаеш, у кожным горадзе была якась своя крымінальная групоўка, крымінальная крыша, яка кантралявала не толькі всякую прыватную актыўнасць, разумею, эканамічную, але так само базары. Нават на базарах прадаваць што-небудзь трэба было плаціць некай miejscowej bandzi środki, jak spokojnie stoять na tym bazarze. To już odbywało się na początku 90-tych lat. Aby to wyprawić, zajęło dzierżawnego aparatu amal 10 godzin. Ale już zaczynało się mianowicie na początku 90-tych lat. W Sowieckim Sojuzie to bardzo radykalne prawie Polszczy. Tam wynikło to radykalnych przeutwarzeń. Jeszcze bardziej skryminalizowane struktury uznikli, a przy tym jeszcze 50% ludzi napłynęło się na krajenie głodu amal. To było znacznie gorsze niż u nas. Proces to nie tylko transformacji, nie tylko Polski, ale tak samo i Republiki Sowieckiego Sojuzu, gdzie było znacznie gorsze. Гэта была гутарка з гісторыкам Яўгенам Мірановічам, у якой мы згадалі эпахальныя парламенцкія выбары 4 чэрвеня 1989 году ў Польшчы, якія запачаткавалі сыход камунізму і ў гэтай краіне, і ва ўсёй цэнтральнай Еўропе. У другой частцы гутаркі мы з Яўгенам прыгадаем, як у 1989 годзе на Беластотчыне сфармаваўся беларускі выбарчы камітэт і паставіў 2 беларускіх кандыдатаў на тых выбарах. Якраз Яўгена Мірановіча кандыдатам у Сейм і Сакрата Яновіча кандыдатам у Сенат. А сёння з вамі развітваецца Ян Максімюк. Вы слухаеце падкасты «Свабоды». Гутаркі з Янам. Аўтарскі падкаст Яна Максімюка.